Екс-прем'єр-міністерка Великої Британії Ліз Трас заявила, що на президентських виборах у США повинен перемогти Дональд Трамп. Про це пише видання «Політіко». За її словами, Джо Байден не був особливо прихильний до Сполученого Королівства і часто виступав на боці ЄС. Тому вона хотіла б бачити нового президента в Білому домі. Раніше вона висловлювала сподівання, що республіканець повернеться на пост президента США, а також заявляла, що кандидати від республіканської партії більш пробританські налаштовані, аніж демократи.